поросяток. Як тебе звати? Женька. Поросяток? Поросятко Михайлик. Тебе як звати? Поросятко Анечка, Ганечка. А тебе як звати? Малися. Марися. Поросятко Марися. Саме розумне, бачите? А чому? Бо воно вишиті сорочки. Жили собі поросята. Було їм добре. Помильки смачненькі їли. А як же? От тільки було їм сумно. Нема де погратися, нема де побігати, нема де побешкетувати. І одного дня знайшли дірочку, подивилися в неї. І побачили, що на дворі гарний-пригарний ліс. Сонце світить, пташечки літають. І вирішили поросята втекти. Викопали ямку, перелізли в ліс. Як було добре в лісі! Там можна було танцювати, веселити. Поаплодуй, веселиться, ходи. А які смачні жолуді були тут. Повеселилися поросятка до вечора, покупалися в річці і думають, іти додому чи лишатися. Що зробили поросята? Лишатися в лісі. Переночували під дубом і на другий день знову гуляли. Коли поросятко Марися і каже, для того, щоб жити в лісі, нам треба збудувати велику, міцну хатку. Бо в лісі може жити сірий, зубатий, страшний, злий вовк. Та нема ніякого вовка, ти вигадуєш, каже поросятко. Ми не будемо будувати хатку. Та поросятко Марися примушувати. Тоді поросятко Михась, так? Поросятко Михась і каже, я збудую хатку із травички. Нарвав травички, будував собі хатку. Поросятко Анечка каже, я збудую хатку із галузочок, із гілочок, із плело хатку, така як корзинка, як кошик. А поросятко Марися почала носити каміння, глину, будувати великий цегляний кам'яний будинок. Поросятка Михась і Анечка вже давно побудували свою хатку. Гуляють, танцюють, веселяться. А поросятка Марися працює. Минуло літо, настала осінь. Коли це в ліс прийшов... Коли це одного разу до лісу прийшов великий, зубатий, хвостатий, страшний, нестрашний, нарекайся, вовк! Понюхав вовк повітря. Як смачно пахне тут поросятами! Оце вже я наївся. Виглядає із-за дерева, а поросятка стрибають на травищі, стрибають поросятка, нам весело. А, дивіться, який артист, зараз виглядає. Вискочив вовк, взяв свою ротятку і закричав. Як вовк виє, помагайте мені. Поросятка злякалася, і давай тікати кожний свою хату. Поросятка Михайлик заскочив і зачинив двері свої травяні хатці. Вовк підійшов до цієї хатки і каже, я роздмухаю цю хатку з першого разу. Він набрав повітря і як бухнув, хатка розлетілася! Поросятка Михайлик подігла хвилиця до поросятки Анечки. Зачинилися в хатці в кошик. Прийшов вовк до цієї хатки і каже, я роздмухаю цю хатку за два рази. Набрав вовк повітря. Хатка задрижала. Набрав вовк знову повітря. Хатка розлетілася. Поросята закричали. Ні-ні-ні. Побігли ховатися до поросятки Марисі. Зачинилися в кам'яній хатці. Прийшов вовк до цієї хатки і каже,
Я роздмухаю цю хатку за три рази. Набрав Бог повітря, дмухнув. Раз. Два. А ну разом всі. Три. А чому Вовку допомагаєте? Не допомагайте цьому Вовку на хатку дмухати. Вовк дмухав і дмухав. Фу, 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 фу. Але хатка навіть не здригнулася. Тоді Вовк вкрався і сказав, я їй погризу цю хатку. Ай! Вовк зламав зуба. Ні, каже, так я не доберуся. Вовк вирішив піти на хитрість і сказав, нащо мені ці поросятка? Я краще піду в ліс, бо знаю, де росте яблуня із великими червоними яблуками. Побіг Вовк до тієї яблуні, сів під неї і став чекати. А поросята взяли кошики і тихенько, пішли до тієї. Пан буде яблуні вибирати. Не треба поки, я сам хлопчик десь сюди, а трошечки постійно. Так, ручки підніми. Добре, хто буде яблуні? Я! Іди. Ручки підняв. Прийшли поросята до яблуньки, а на яблуні було повно великих червоних яблучок. А Вовк заснув. Вовк збив. Стали поросятка цю яблуньку трусити. І натрусили повний кошик. І побігли додому. А на яблунці залишилося одне велике червоне яблуко. І тут подув вітер. Помагайте всі разом. Фу! Яблуко упало просто Вовку за носа. Баба! Підскочив Вовк. І побачив, що поросятка яблука всі зібрали. Побіг він знов до хатки, та хатка була зачинена, тільки дуже смачний і приємний запах чогось. «Поросята!» – спитав Вовк. «Що ви там робите?» А поросята каже, «Ми варимо смачне яблучне вареннячко за рецептом нашої бабуні Льохи Манюні». І Вовк здогадався, якщо я чую запах, то він звідкись виходить? Звідки виходить запах, хто знає? З каміна. З каміна, де гручили з дима. І Вовк поліз по стіні на дах. А поросятка почули і розпалили в каміні вогонь. Палять вогонь. Поставили казан, налили води, а Вовк лізе. Вовк добрався на дах, вода стала гарячою. Лізе Вовк по даху до димаря, вода стала зовсім гарячою, кипіти стала. Заліз Вовк димар, став спускатися по димарю. Поросята відкрили кришечку у казана. І Вовк бух! Просто гарячу воду! Закричав Вовк! Вискочив з хати і побіг за десятий ліс. Більше в тому лісі Вовк не з'являвся. А поросятка жили в своїй хатці і наказували. Всім вам! Не тільки гуляти, не тільки веселитися, а вміти добре працювати. Допомагати татові і мамі. Любити їх і кожного вечора цьомати. Тоді тато і мама будуть вам розказувати такі самі цікаві казки. А подумаємо, що це.